Друзі, з вами Віктор Галасюк. Мої шановні підписники на Patreon вже кілька разів попросили мене поділитися моєю думкою, що найбільше стримує розвиток української економіки, що було нашими найбільшими бар'єрами і є, як їх позбутися. Ну, по-перше, я хочу подякувати щиро всім моїм підписникам на Patreon, тому що ви допомагаєте моєму каналу розвиватись, ви допомагаєте мені робити документальні фільми, робити аналітику, і це дуже важливо і цінно. По-друге, я сьогодні поділюся з вами. Подумав про ваше питання, воно дуже важливе, воно дуже системоутворююче, я би сказав. І я поділюся своєю суб'єктивною гіпотезою про те, які є 5 ключових бар'єрів на шляху розвитку української економіки. До речі, деякі з них вони вже знесені, а частина з них, я думаю, буде демонтована з часом. Я попрошу вас, не сприймайте мої думки як якусь заявку там на повноту, вичерпність, об'єктивність жодним чином. Не ображайтесь, тому що я буду відверто ділитися своїми думками. І не ображайте мене, якщо ви маєте іншу думку, ви можете написати в коментарях, обґрунтувати її. Я думаю, що чим більше в нас буде такої чесної, відкритої, професійної дискусії, тим краще буде для нашої країни. Перша наша проблема, перший блокер економічного розвитку – це, мабуть, що сировинне прокляття. Це плодородні землі України. І це не перебільшення, тому що коли ми з вами читаємо, знаєте, в підручниках з економіки, в якихось книгах про сировинне прокляття через те, що в якоїсь країни є природні ресурси, ми думаємо, ну це якась теорія, ну як від цього можна ставати біднішим. Видається, можна, тому що якщо наша країна, наприклад, має там кілька десятків відсотків самих кращих земель аграрних в світі, то це створює умови для того, щоб ми могли жити на цій землі навіть при умові абсолютно тупої економічної політики. Ви розумієте, такої розкоші, як у нас, да, немає там, скажімо, у Японії, у Ізраїлю. Якщо вони би спробували проводити ідіотську економічну політику протягом, знаю, там, в кількох років, да вони би і півроку б не прожили, розумієте, тому що в них немає природних ресурсів, які би дозволяли їм компенсувати помилки в економічній політиці, відсутність власної економічної стратегії. У України все це є, тому що ми можемо жити в такому, знаєте, пролонгованому режимі сировинно-експортної параної, продаючи зерно, продаючи руду, продаючи там пшеницю, оліні, ріпак, сою і так далі, і так далі. Тобто і грошей вистачить для того, щоб підтримувати там мільйонів 12-15 населення в Україні, щоб була аграрка, щоб був туризм, IT частково, і от така собі міні-версія країни сировинної аграрної колонії, яка постачає ці важливі товари в Європу, в Африку, можливо, ще в якісь країни, які від них залежать, і якимось чином виживає, да? Тому що добрі люди, красива мова, гарні пісні і так далі, і так далі. Тобто це сировинне прокляття, воно реально діє. І те, що ми досі не розвинули потужний сектор агропереробки, до речі, я в одному з попередніх відео про це розповідав, то це теж серйозний недолік з одного боку, а з іншого боку це велика можливість. Тому перше, це сировинне прокляття через нашу агросировину і через нашу родючу землю. Друге, це газова труба. Це те, що нас дуже багато років тримала в заручниках в прямому і переносному сенсі. Та? Тому що дешевший політично мотивований газ з Росії не давав Україні піти в самостійне плавання і реально реалізувати свій суверенітет, в тому числі в економічному вимірі. Більш того, величезні доходи, які ця труба приносила і в легальній економіці, да, тому що це велика складова сервісних послуг, оцей транзит газу, да, там мільярди-мільярди доларів з року в рік, які Україну теж тримали в заручниках, які програмували
певний корупційний тип політики, певні тіньові оборудки, які, я думаю, що нам ще далеко не всі відомі, і колись часом все це розкриється, да? Тобто як корумпували українських політиків, хто що робив, за які гроші, яка була мотивація, і де ми були об'єктом, а не суб'єктом світової політики. Тому газова труба – це величезне просто прокляття для української економіки. Третя складова – це державні підприємства. Ну, безумовно, не всі, але значна частина, тому що, ну, там, починаючи, не знаю, якісь спиртові заводи, да, якісь там конні ферми, кін, не знаю, як правильно навіть це назвати, да, деякі інші там види державних підприємств, які виступали годівницями для певних політичних сил, для певних політичних діячів. Я жодним чином не виступаю там проти державної форми власності. Вважаю, що в окремих індустріях вона є дуже корисною і інколи може бути навіть державна монополія на якісь види діяльності, на ті ж там, наприклад, азартні ігри, да, тобто, ну, є певні складові, є певні види діяльності, скажімо, де держава може збирати цю ренту, да, тобто, це нормально. Але не в тій формі і не в тому масштабі, як це багато років відбувалось в Україні, тому що навіть сьогодні, якщо ми з вами подивимось на частку держави в економіці, то звісно, що це велика проблема, тому що банківський сектор, багато інших видів діяльності, ну, вони мають надмірну частку держави. Держава як гравець, вона є зайвою значною мірою, а от держава як архітектора, як розумного інженера дуже часто не вистачає. І от тому ці три фактори – сировинне прокляття, газова труба і державні підприємства, які є надмірними, і от ці три речі, вони диктують рентну економіку України, тобто економіку, яка дозволяє окремим людям, окремим політикам, окремим бізнесменам заробляти шалені статки, але при цьому всю країну тримає в заручниках з точки зору там перспективи розвитку і так далі. Тобто четвертий фактор, на мій погляд, це дефіцит мислення, який є не випадковим, це є результатом такою, ну, це, по суті, постколоніальна певна травма наша, да, тобто і особливість, тому що, ну, згадайте, в часи Радянського Союзу за Україну вирішували в Москві, да, тобто питання стратегії, що ми будемо робити, що ми не будемо робити, тому самі складні задачі вирішувались там, а нам діставалась роль виконавців, і тому навички стратегування, навички мислення, навички цілеорієнтованого вирішення складних системних задач, ну, у нас її певний час не було, і зараз ми її за прискореною програмою нарощуємо, і тому оцей дефіцит мислення, він проявляється навіть сьогодні у схильності до певних ідеологій, в тому числі в ідеології вільного ринку, в когось там в ідеології соціалізму і патерналізму, в когось в якихось ще інших формах таких спрощених абсолютно міфотворень. Та? Тобто це четверта складова. П'ята складова – це дефіцит глобальності, на мій погляд. Це пов'язано з тим, що значною мірою штучно насаджувалася російська мова, російська культура. І проводилась така штучна дихотомія по лінії українська-російська мова. Да? Тобто розпалювалась певна там по цій лінії протистояння, і замість того, щоб впроваджувати, скажімо, англійську мову як другу державну, можливо, як другу мову навчання, другу робочу мову, як завгодно, і робити українців глобальною політичною нацією, яка знає свою мову, але яка володіє другою мовою, потрібною для успіху в сучасному, динамічному, глобалізованому світі. Да? Тому що англійська мова – це інтерфейс до бізнесу цього світу, да? Тобто до науки, тому що 90% науки англійською мовою, там відсотків 60% бізнесу в світі англійською мовою і так далі, і так далі. Тобто це дуже важлива складова розвитку, якої нам багато років бракувало. Ну, от така моя версія п'яти блокерів економічного розвитку України. І я думаю, що ми продовжимо їх знімати, і наша країна обов'язково буде в західному олігоні виробником, інноватором та країною для щасливих і успішних людей.
Друзі, поділіться, що ви про це думаєте. З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.